Сьогоднішні наші подорожі – це справжній сюрприз від наших друзів-краєзнавців Анатолія Пилиповича та Таїсії. Сьогодні ми будемо подорожувати річкою Герос. І ми починаємо свій маршрут від села Терноватка, від будинку Анатолія Пилиповича. Отже, ми на річці Герос. А щоб ви не гадали, де знаходиться така краса, розкриваємо інтригу. Це річка Інгулець. Вона не лише є окрасою нашого краю, а й основою життя, причому в прямому сенсі. Інгулець завжди славився великою кількістю риби, якої, щоправда, стало набагато менше сьогодні. І саме ріка багатьох врятувала від голодної смерті у неблагополучні роки. Де ви ще чули про двометрових сомів? Але повернемося до її гордовитої назви. Ще греки ходили саме цією річкою. Тому ми в деяких письменах зустрічаємо назви, різні назви. По-перше, Герос-ріка. Герос-ріка – це річка, яка все зносить на своєму шляху. Тобто на початку весни, коли йде криголом, вона розливається метрів, мабуть, на 200. Уявіть, оце такий простір і несе оці льодяні брила, які одна на одну вистрибує. І в цей час люди виходять до річки, і вони починають, смільчаки, стрибати з одної людини на другу, з третьої на четверту. І оце такий плавун йде по цій річці. Це дуже прекрасно. А який це шум? Ми живемо далеко від річки, але ми чуємо цей криголом і чуємо оцей шум. Дійсно, Герос-ріка. Це дійсно мощна ріка. Навесні, коли розпускаються дерева і першоцвіти, сюди злітаються стільки птахів, що річка нагадує дзвінкоголосу дівчину. Через це маємо ще одну назву – Енігюл. Можливо, і не тому вона була дзвінкоголоса, ця річка, а тому, що сюди завжди навесні, коли почало тепліти, сходилися мешканки села, особливо жінки, вони прали тут білизну. І завжди вони, коли беруть білизну, отут були неподалік брід, і були такі великі каміння, і на цьому камінні вони прали білизну, і завжди вони співали. Такі пісні, оце ж особливо дуже старовинні пісні, і оце одна починає, друга підхвачує. Яка це диво-дивина, коли оце співає річка. А зовсім туди ближче до мосту, там ще одна гребля, і оце одна гребля тут, друга там. І перегук оцих жіночого співу, він дійсно нагадує перегук оцих птахів, які зараз співають. Зараз річка тиха і трохи лінива, справжня Івлінь ріка, що спокійно петляє серед берегів. А ще не так давно, навесні, коли танули сніги, ріка розливалася до неосяжності, виходячи з тих берегів, які стають для неї тісними. Під такі мальовничі спогади ми підпливли до руїн старого водяного млина. В часи його активного використання млин був двоярусний та мав розміри 6 на 8. Морожчик у нас оченька, дід Карпо називали його. Этот дід Карпо молов всі округи, всі округи на розстоянні в радіусі приблизно 10 кілометрів всі сіжалися сюди до моста. От ця територія, де ми зараз знаходимося, зараз дорожка сюди, все стояло в бричках, в коровках, в волах, в конях, тому що транспорту другого не було. І ждали приблизно з молу, щоб в діда Карпа муки, ждали до 3 суток. Сутки, двоє, троє. Тобто в зависимості, який був приток води. Були механізми, 2 камні, які мололи, дід Карпо придавлював камінь на камінь і спрашував, яку треба муку. Хорошу, на вареники, дужче придавлює камінь, на хліб менше. Тобто в целях економія води, тому що поток води гребля перегораджувала, і як тільки оттуда йдуть дощі, він мог дуже швидко справлятися. За сутки мог відпускати кожного чоловіка. Ну, коли літом жарко і приток води малий, значить, він мог закрити свої заставки і пішов спати. І через 2-3 часа за ним або хтось піде, або він знає, поспав, одихнув, вже вода набралася, він приходить і опять включає мельницю, колесо вращається швидко і мельниця відпускається. Десь в 50-х роках люди вирішили не покладатися на воду та провели електрику. Тоді і гребля не знадобилася, її розібрали на каміння по дворах. Млин максимально модернізували. Чи дід Карпо був хороший мирошник, чи млин у нас був хороший, бо вся округа, починає Лозуватка, Луганка, села я буду називати,
Кіровоградська вже область, вся Недаєва вода. Там ще був край Недаєва, ще був один у нас такий же самий млин в початку Недаєва. Потім оце Лозуватка. Усі, які хотіли хорошої муки, то з'їжджали сюди. Тут ночували, тут кормили скотину, тут прив'язане все було. Ну, тобто було як у время як епохи Чумаков. Попливли далі туди, де, кажуть, є печери в скелях. Це виявилося зовсім недалеко. До речі, на вулиці Гримиді починається дощ. Таке враження, наче сама печера нас чекає, щоб ми заховалися в ній. Ага, тільки хто-хто, а така маленька дівчинка, як я, сюди, напевно, не влізе. Відразу варто пояснити, внутрішні розміри цієї печери доволі великі. Точно відомо, що в ній люди ховалися в роки війни від фашистів і жили тижнями. Чув я так від старих людей, що це ще от татарів от навіть ховалися люди тут. А тікати було чого. Ми знаємо, що то татари, а то вони були тут, а то ви бачили, то попіль нас, то тут називати спалювали без кінця й краю, що один попіл остатній от хат от оставався. А нападали вони ж дуже швидко, а то вони підходили тихо, а потім моментально гикання, свист пронизливий, страшний. І цим вони паралізували то людей. А то людина, яку чула цей страх, а то вона була неспроможна захиститися, тому що цей страх а то її оковував. От. Ну, от однаково, от такі печері спасали дуже багато наших людей. З часів війни в печеру практично не ступала нога людини. Це перед нашим приїздом Анатолій Пилипович розчистив до неї вхід, а інакше печеру було практично неможливо помітити з води, а тим більше з берега. І таких печер, по Інгульцю кажуть, багато. І з ними, як годиться, пов'язані легенди, і як годиться про скарби. От батька чув я, як ночі приїжджали маса людей, а то смолоскипи горіли, гуло все, чучу, а то що люди там, а то от трудилися, а то в день, а то немає нічого. І так десь із тиждень, це він каже, от кожному страшно було сходити подивитися, і кортіло. А пацана б днем, а то проскочимо, говорю, ну то розрито там щось, а то порив. І так ми і не знаємо, чи розшукали вони клад той, чи ні. В юності з товаришем, от, а то батько розказав, ми за чарочкою, от так же ж уникли в це діло. Ну як, і товариш поїхали, а це 11 кілометрів 3. На велосипеди і поїхали, а то збагатіємо прямо сьогодні. От, і поїхали ми, розшукали, бо батько так говорив, 50 метрів оттуда, там розказували старі люди, сюди вліво взяти, сюди. Розшукали скельку, о, печерка є. Оце вона. Товариш загорівся, а я, правда, знаю, я тут, та місцевий, там сильно багато змій. От, дуже багато змій, я якесь таке, а то місце, от що, а то кажу вам, слухай, опасність. Яка опасність? Прогребли каміння, все, полізли. І так улізує, тільки п'яте видно. Колись під його така здоровена змія. Ну просто я вже їх бачив, ну злякався. Не розповідатимемо далі цю моторошну історію. Скажімо лише, що товариш залишився неушкодженим, а про скарби горе-шукачі більше не думали. Під акомпанемент рясного дощу ми ще довго розмовляли біля печери, а потім попливли далі. Скелі так і вабили до себе. Наше перше знайомство – Андронові скелі. Вони отримали ім'я чоловіка, у якого колись розташовувалися у дворі практично. Зараз тут людно, тут рибаки, тут відпочиваючи, а приходить зима. Це кажу, ну, від душі і всім цього бажаю. А то я приходжу, тут жодної людиночки нема. Тут одна природа, тут така красота, сніги, річка, все зливається, сонечко, все зливається в цю прекрасну білизну. А то яка, просто я не можу передати вам цю красоти. А зараз відкрию таку тайну, я притуляюся до неї. От, з великою любов'ю, так, і вона мені зимнє врем'я, мороз, сніг, а вона обігріває щоку мою, просто наче ласкає мене. Ще одна скеля пов'язана з конкретною людиною. Інколи її називають чорна скеля через колір, а частіше – карпова. Діда Карпа Мірошника, пам'ятаєте? Очевидь, таки мельник був талановитою людиною, тому ця скеля носить його назву. І це добре, що він увіковічнився. Вікторія, ви дуже правильно сказали. От що правильно, що
він був талановитий. Тобто оці в селах то були люди, грамоти не було, але була в їх мудрість. І ці люди влічали, що він не просто так, мерошник, там, у його вуліки, а то було ні в Копраці, а в його вуліки. У його двір був найкращий. Я пам'ятаю з дитинства, я це йду, я любуюся двором. І я думав, як виросту, я обов'язково, в мене буде такий двір. Це були примерні люди. Ну, мабуть, заради цього варто жити, щоб після того, як нас не стане, про нас згадували, от як про цього Карпа, і назвали нашим ім'ям яку-небудь скелю. А вони ж нас, як сказати, підхльостують, а я хочу бути, а то похожим на нього. А то хочу, щоб і про мене згадали, тільки добрим словом таким, що зробити хороше. От оці люди і є примерними за то. І за того і людство, а то практично виживає, і за таких то людей, що треба рівнятися на прекрасне, на хороше, на розумне, на мудре. Бачите, які філософські розмови йдуть під дощик. Да. Зустрінемося на наступній скелі. А наступна скеля отримала назву Кругла. Раніше, коли повені були справою звичною, крига, повертаючи рікою, обтисала скелю, а стоїть скеля саме на повороті Інгульця і приймала на себе крижані удари. Ми бачимо, що вона закруглилася, то вона не була круглою, але пройшли віка. І ми бачимо, що вона ще стала круглою оцього натиску криги, оцих ударів. На черзі шведова скеля. І досі старожили пам'ятають цього двометрового богатиря на прізвище Швед. Коли не було часів, ми виходили на роботу, зустрічали сонце по отметці шведового роста. Тобто говорили, вже сонце поділося в шведа. Вже треба там виходити, вже треба заходить. Ну, дід був дуже такий прославлений, був найсильніший в селі. От. Його, щоб звалити, він бувало, пам'ятаю, мужчини виходять на вулицю і говорять, давайте, діду, ми спробуємо вас в чотирьох звалимо чи ні. І от дід стоїть, розставив ноги, чотири мужчини, нормальні, це і батько твій, кум, і там і мій батьки сходять. Як вони там не підставляють, крім його, як не ходять, його звалити неможливо. А на останньому пункті наших подорожей сьогодні по цій славній річці ми призначили побачення нашим старим друзям з бійцівського клубу «Барс». І неспроста, ви дізнаєтеся чому, трохи пізніше. Он, до речі, вони вже пливуть. Привіт! Привіт! Зараз скажете завтра. Ну що, поплили? Давай. А тим пунктом нашого призначення є ще одна скеля, яку називають «Барс», а за нею, наче навмисно, розташувалася спортивна база Криворізького спортивного клубу з одноіменною назвою. Скеля дійсно має вигляд голови гордого звіра і дуже нагадує емблему клубу. З чим це зв'язано, ми поки не можемо сказати. Ну, тут дійсно дуже красиво. Дуже чиста ріка, дуже красиві скали. А на протилежному березі в часи Великої Вітчизняної війни проходила найкривавіша битва за визволення Кривого Рогу. І свідченням тому є 5-кілометрова лінія оборони, яку видно і сьогодні. Та багато полеглих бійців обох протиборчих сторін. І це ще є одним фактором, чому місцеві так люблять свою річку Герос. І часточкою тієї любові вони поділилися з нами. Не знаю, як ви, а я вже впевнена абсолютно точно, куди поїду на вихідні. Запрошую вас. Пішла збиратися.